Водій рухався в напрямку до вулиці Васильянок і в районі пішохідного переходу, який знаходиться по вулиці Грушевського, вчинив наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину зліва направо по напрямку руху автомобіля. Водій, який керував автомобілем, перебував в тверезому стані. Від місця наїзду тіло перебувало десь на відстані близько 10-15 метрів. 10-15 метрів, тобто він його... Як так сталося? Давав він пояснення якісь? Так, він давав пояснення. Казав, що під час руху, під час роз'їзду із зустрічним автомобілем побачив чоловіка, який перебігав дорогу зліва направо. Тобто він не встиг загальмувати? Так, він не встиг загальмувати, і вже тільки ефективне гальмування відбулося під час якраз наїзду. Із показань водія, що пішохід вибіг раптово і за зустрічного автомобіля. Тобто в обов'язки пішохода також входить переконатися під час виходу на проїзну частину, в тому числі і на пішохідний перехід, що чи не наближається якісь транспортні засоби.